спокійна торгівля. З одного боку, вона псує зовнішній вигляд міста. З іншого, несе загрозу для життя і здоров'я людей. І це не перебільшення. Адже багато обурень висловлюють містяни щодо тітоньок з молоком на східцях магазинів чи скупчення людей з городиною на привокзальній площі станції імені Шевченка. Регулярно стихійники розгортаються і під стінами центрального ринку. І це вже системні порушення, бо одні ті самі люди стоять на одних і тих самих місцях. З цією бабусею вже знайомі ті, хто дивились попередні сюжети про рейди. Ви порушуєте в тюрму. Ви порушуєте я закон. Що, в тюрму тоді мене? Дивіться, не трогайте мене зараз! Що? Не трогайте! Вам вже пояснюється, на ринку не станете безкоштовно. Вас розмістять і ви не будете платити ніякі гроші. Ви можете мене в тюрму посадити? Лучше посадіть у тюрму, бо для мене пенсії мало. Зіночко, за це не передбачається тюрма і не потрібно тут розказувати. Що? Вам вже краще місце пропонують. Відкладіесам. А ні ж сюди ви дітей зловитесь. І важкі яблука самі. Із села. Так на чому? На чому ви їх довозите? На автобусі. На важкі, як ви можете розповісти. На автобусі. А ти ж ходиш. Так за автобус платиш. Куди я плачу? Так як ви можете підняти? Я ще раз говорю. Я ящички тут взяла. Кола тебе. А то в бензі сумки принесла свої. Це тут кілограм 50, як ви говорите. Як 50. На сьогодні у Смілі це загальноміська та загальнолюдська проблема. Намагається її вирішити місцева влада разом з правоохоронцями, постійними рейдами та роз'яснювальною роботою. Ви порушуєте закон. Ви знаєте, що це не встановлено місці та комісії? У вас якісь дозвільні документи, які є? У вас якісь взагалі документи на товар? Який товар? Товар є, товар є. Є? Да. Ви знаєте, що це вже є місце, може ви зараз стоїте на порозі магазину. Тут за магазином ринок. Складайтеся, переходьте в ринок. Якщо ні, будемо складати адміністративне правопорушення. Всім стихійникам пропонують зайти в ринок, та кожен із торговців землі розказує свою історію. Де місце встановлене, нам там місця для селян немає. А так, тому що сам місцевий мені сказав, що для вас місця немає. Я 10 років проторгувала, було місце, немає місця. Це ще було прошлий рік. Тепер ціна 20 гривень за метр. Що я можу продати це, щоб заплатити 20 гривень, заплатити за дорогу, сходити в туалет і купити пиріжок? Що я можу тут заробити? Скажіть мені, будь ласка. Закон один для всіх. Це встановлене місце. Тут ось, дивіться, під'їжджають машини, паркуються. Це от торгівля з руку не встановлених місцях. Ви порушуєте закон і правила торгівлі. Я вас розумію. Є ринок, переходьте, будь ласка. Порядок один для всіх. В місті повинен бути порядок. Щоб розмова не була голослівною, запросили містового із центрального ринку. Він підтвердив, місця для торгівлі вільні є. Запитайте, всім це пустий. Згодом вийшов і директор центрального ринку Володимир Супрун. Він пообіцяв, що якщо торгівці зайдуть в ринок, брати з них плату за місце цього дня не будуть. На ринку вони кажуть, 20 гривень за метр вони повинні заплатити. Це сільгосп виробників. Хай вона стане, я її безплатно поставлю під навіс. Торгівці хоч і з неохотою, але все-таки складали свій крам. Хто не погоджувався залишати місце стихійної торгівлі, на тих правоохоронці складали протоколи. Були і ті, хто одразу пішов за містовим на ринок та розклали свій товар на прилавках під накриттям. І дійсно, тут місць для торгівлі могло б вистачити ще не для одного продавця із сільгосппродукцією. Так само є і спеціально відведене за ринком місце для продажу посадкового матеріалу з машин. Та, як показала перевірка, стихійники знайдуть безліч виправдань, чому вони стоять, де їм заманеться. Сьогодні в мене два інфаркти, завтра в когось із вас буде. Ви думаєте, вам государство щось поможе? Чи я буду носити його на ринок, щоб завтра мене взагалі на урьому зберли? Ну скажіть, пожалуйста, я не проти. Я 20 років займаюся тільками, я 20 років, мене супрот знає, я в мене була точка, там, я постійно там стояла. А ви можете конструкцію, щоб хтось вам поліцію? Дивіться, за все потрібно платити, розумієте, за все. На Мічуріна у нас відведене місце до 30 травня. Ті, хто займається рослинництвом, садівництвом, отакими огородніми товарами, може з машини спокійно стати і там торгувати. Це не є місцем для торгівлі, це місце не встановлене. От дивіться, зараз ваша машина стоїть, виїхала на проїжджу частину. От там це вже починається дорога, правильно я кажу, представники правоохоронних органів? Тобто це проїжджа частина. Ви зараз зайняли, мало того, що місце тут не можна пройти, да?
Ви зайняли, виходить, парковку та ще й перегороджуєте транспорту інших машин. Ви хочете, щоб тут ДТП, аварія була якась? Так само запропонували написати заяву на дозвіл для здійснення торгівлі і продавцям виробів з лози. Буде організована ярмарка до Великодніх пошук, називається. Ви можете звернутися в наш відділ торгівлі до міської ради, заключити офіційно договір, і тоді з такими власноруч виробами ви можете торгувати. Стихійна торгівля є чималою і однією з найстаріших проблем, яка є у Смілі. Отже, влада міста пропонує різні варіанти, щоб людям було де продавати власноруч вирощену або зроблену продукцію. Торгувати у невстановлених місцях заборонено. На сьогоднішній день, завдячуючи працівникам поліції, Держпродспоживслужбі, інспекції з благоустрою, проведено сумісний спільний рейд. Дійсно, він сьогодні дав свої результати. Ми можемо переконатися в тому, що всі торгівці, які незаконно в нестановленому місці здійснювали діяльність, ми переконали їх в тому, що потрібно зайти в ринок на визначену спеціальну територію. На деяких, скажімо, осіб, працівниками поліції сьогодні були складені протоколи про адмінправопорушення. Ну і знову ж таки, закликаємо людей не порушувати закон і дотримуватись всіх правил торгівлі. Сьогодні такий день не сонячний, скажімо, дощовий. Псується товар, тому все-таки переконуємо здійснювати торгівлю у відповідному зазначеному місці. Подібні спільні рейди будуть проводитись і надалі. Та це проблему не вирішить повністю, адже немає стільки працівників, щоб розставити, слідкувати за всіма місцями, де здійснюється стихійна торгівля. Інший метод боротися із цим ганебним явищем – просто не купувати у стихійників нічого. Самі сміляни повинні розуміти, яку небезпеку несуть товари, особливо продукти, куплені з землі для їх життя і здоров'я.